Добрий вечір, в ефірі телекомпанії «Ніставе». Як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради, голова постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, антикорупційної і регуляторної політики, зв'язків з органами місцевого самоврядування та засобами масової інформації. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Михайло Володимирович, з огляду на скандал, який спостерігаємо, на жаль, навколо скликання та порядку денного сесії обласної ради, призначеної на 16 травня, то, напевно, з неї почнемо. Ваш прогноз. Чи буде сесія, по-перше, а по-друге, чи буде в порядку денному питання про перерозподіл обласного бюджету? Мій прогноз про те, чи буде сесія, думаю, що сесія дійсно відбудеться, збереться більшість депутатів. І я думаю, що насправді там сьогодні від 50 до 60 питань, які будуть виноситися на сесію, я думаю, що мабуть, більша частина з них все ж таки буде розглянута, в тому числі бюджет. Чи буде прийнятий бюджет? Звичайно, це залежить від позиції самих депутатів, тому що дійсно така ситуація нестабільна, багато різної інформації, як і в засобах масової інформації, так само і в стінах обласної ради. Все це ми спостерігаємо, на жаль. Наприклад, в п'ятницю, якщо не помиляюсь, в п'ятницю перша комісія відбувалася, яка мала узгодити, це комісія з питань екології, яка мала узгодити порядок денний до сесії, то вона взагалі була зірвана. Депутати поскандалили і розійшлися після цього. Далі вже ніби так запрацювали комісії, але в принципі Скажу, що, мабуть, і самі депутати, і я особисто, чесно кажучи, ми вже звикли до такого режиму роботи, коли кожна сесія – це знову якісь нові скандали. І саме цікаво, що всі скандали з'являються напередодні сесії, таке відчуття, начебто хтось їх чи планує, чи прописує сценарій, що має відбуватися напередодні сесії. Чим складніше буде відбуватися сесія, можливо, знаєте, як кажуть, в темній водиці хтось рибу ловить. От так само і на цій сесії. Тому, чесно кажучи, з того, що відбувається зараз перед сесією, я не здивований. Маємо декілька закидів до безпосередньо голови обласної ради, і навіть є заява до поліції від народного депутата Підберезняка стосовно зловживань при призначенні сесії. Були зловживання, з вашої точки зору? Я можу просто сказати, чому дійсно спочатку була підписана розпорядження про чергову сесію, не позачергову, а чергову. Тому що дійсно багато депутатів критикували Вікторію Вікторовну за те, що, як правило, відбувається позачергова сесія. І Вікторія Вікторовна, дослухавши до думки депутатів, цього разу підписала розпорядження про чергову сесію. І що саме цікаво, навіть ті депутати, які критикували її, от навіть зараз, вони навіть не подивилися, не прочитали уважно розпорядження, що вона була призначена чергова. Але в чому виникла складність, саме питання в тому, що обласна адміністрація дійсно надала всі документи, всі питання сесійні, але бюджет не з'явився на сайті, так як він мав з'явитися по закону, щоб він відвисів ці всі 20 днів, щоб депутати могли ознайомитися. Тому, звичайно, у Вікторії Вікторовні не було іншого варіанту, окрім того, щоб все ж таки не порушувався закон з точки зору, що зміни до бюджету не відвисили 20 днів, тому вона прийняла рішення про призначення позачергової сесії новим розпорядженням. Або внесла зміни до розпорядження, я просто не знаю тонкощі. Добре, а от стосовно проєкту змін до бюджету. Колеги ваші навіть називали секретним бюджетом, і мова йшла про те, що дійсно вже сесія незабаром, а власне про що йде мова, ніхто про це дізнатися не може. До речі, зараз доступний цей проєкт чи ні? Звичайно. По-перше, кожен з депутатів отримав матеріали до сесії, у нас є зміни до бюджету, кожен отримав ось такі три гарні книжечки, в рожеві книжечки повністю описані всі зміни до бюджету, які будуть розглядатися на цій сесії. Тому кожен депутат зараз ознайомлюється як в стінах обласної ради, так і на комісіях, і може ознайомитися особисто. Яка ціна питання? Скільки має тепер розподілити коштів? Якщо взяти загальну цифру, то вона виглядає 391 мільйон гривень, але це з трансфертами, субвенціями державними і захищеними, і там на охорону здоров'я, на освіту. Якщо говорити про показники цифри саме наші, обласні, то це 69 мільйонів
вільних залишків, які у нас є. Тому можна говорити, що 69 мільйонів – це та цифра, яка є саме в обласному бюджеті на перерозподілення. І окрім цього, у нас по першому кварталу 2019 року є перевиконання на 29 мільйонів. Оце ті дві цифри, можна сказати, про які зараз йде мова. Серед закидів на адресу власне перерозподілу бюджету чуємо те, що незабаром, сподіваємося, відбудеться інаугурація, після цього буде призначено нового губернатора, власне, не губернатора, а голову Миколаївської обласної державної адміністрації. І коли ця людина прийде і власне почне працювати в Миколаївській області, у неї просто не буде коштів для того, щоб реалізовувати програму новообраного президента. Що думаєте з цього приводу? А скажіть мені, Віталій, ви вважаєте, що якщо немає голови адміністрації на посаді, то область не живе, не працює, не розбудовується і... Тобто, що не відбувається жодних процесів. Я, чесно кажучи, насторожено до цього відношусь, саме до такого формулювання. Очікувати. Чому? Тому що, якщо робити все по закону, призначати голову адміністрації, він має пройти перевірку Служби безпеки, його мають погодити на Кабміні, і це може затягнутися, можливо, на місяць, а можливо, на два. Ми бачимо, як не швидко у нас відбувається і процес інаугурації. Ми ж наразі, на момент запису, не знаємо, коли вона відбудеться. Причому, замітьте, все відбувається в рамках чинного законодавства. Тобто, дійсно, після оголошення ЦВК у парламента є 30 днів, під час яких вони мають провести процедуру інаугурації і так далі. Тому все згідно чинного законодавства. Тому я кажу, якщо щоб не відбулося тої ситуації, що згідно чинного законодавства у нас голова адміністрації буде призначений, наприклад, в серпні місяці, а можливо, в вересні місяці, то тоді що нам робити? Не готуватися до 1 вересня, не виділяти кошти на нову українську школу, чи не робити ремонти в лікарнях, чи не закуповувати медичне обладнання. Тому тут таке дискусійне питання. Якщо б дійсно хтось уже сказав, що навіть можна без прізвища, просто що от через два тижні буде новий голова адміністрації, то дійсно я погоджуюсь, можна було зачекати людину, сісти, нехай він подивиться на ці цифри, зваже і продовжувати. В той же час я більш ніж певний, що якщо ця людина буде нова, а скоріше за все вона все ж таки буде нова, і ці цифри для неї будуть невідомі, то звичайно за декілька днів важко зрозуміти, а що відбувається, де будується, де ремонтується, де оно оновлюється, і одразу запропонувати свій варіант буде досить складно. Ну, а наскільки можна розраховувати, що дійсно депутати, які будуть в кінці кінців, сподіваємося, голосувати за бюджет, вони будуть те, що називається, неупереджені і об'єктивні. Ну, серед закидів також, що фактично на проект бюджету зараз впливають заступники голови обласної державної адміністрації, які знову ж таки мають піти. Ну, ви знаєте, і, в принципі, наприклад, Вячеслав Бонь уже сказав, що він піде і не планує працювати з новим головою обласної адміністрації. Чесно кажучи, я не зовсім сприймаю формулювання саме впливають. Вони не то, що впливають, вони виконують свої функції. Так само, як і департаменти, і управління. Вони подають свої цифри, їх відстоюють, пояснюють, чому це потрібно. Георгів пояснює, чому для охорони здоров'я важливі ці цифри. Освіта Удовіченко пояснює свої цифри. Тому, фактично, дійсно, вони подають зміни до бюджету. Депутати вносять свої корективи, свої пропозиції. І я ж ситуацію вважаєте розумієте, в чому питання. Ми так інколи заполітизовано і суспільство, і обласна рада, що нам здається, що ми живемо по закону України про Верховну Раду, коли в нас формується якась коаліція в обласній раді, і саме коаліційна більшість визначає курс, напрямок і куди фінансувати. Та немає такого закону, і ми живемо по фактично більш 6 голосів. Вона може бути ситуативна, сьогодні вона одна, завтра вона інша, але це рішення обласної ради і так прописано по закону. Тому які депутати? Я ж сьогодні не спілкуюся, ми ж не проводили погоджувальну раду ще поки що з усіма фракціями чи усіма депутатами для того, щоб зрозуміти думку всіх. Тому сьогодні я орієнтуюся на думку нашої фракції, тому що фракцію ми проводили, проговорили, які питання нас турбують, які питання ми 100% підтримуємо, там виділення 19 мільйонів на закупку інсуліну, нову українську школу і так далі. Тобто такі питання, звичайно, нам будуть підтримані. Якщо будуть якісь доречні пропозиції щодо зміни до перерозподілу бюджету, ми їх також підтримаємо. Звіт голови обласної державної адміністрації, який фактично написав заяву про складення повноважень, чи буде він в порядку денному? За моєю інформацією, так, буде і голова, і буде його звіт. Тобто Олексій Савченко, ви очікуєте, що буде на сесії, так, я правильно розумію? Так. Тобто не мається на увазі, що послухаємо не кимсь зачитану доповідь, а безпосередньо сам він приїде
і всі бажаючі зможуть задати йому всі питання, у кого яке бажання виникне. Я правильно розумію? Віталій, ви мене так запитуєте, начебто я... Ви прийшли до нас до студії, що ж тепер робити? Працюю секретарем у Олексія Юрійовича. Насправді, я не спілкувався з ним більше місяця, мабуть, десь так. Тому інформацію, що він буде на сесії, я отримую, в принципі, так само, як і ви. Добре. Звіт Вікторії Москаленко. Буде він? Тому що така вимога також звучить. Я особисто розмовляв з цього питання з Вікторією Вікторовною. Вона сказала, що на черговій сесії, на слідуючій черговій сесії, вона готова підготувати такий звіт і звітувати перед депутатським корпусом. На жаль, спостерігаємо ще один скандал. Він тут у нас так розгорівся буквально вчора. І розгорівся він з того, що небайдужі миколаївці побачили, що фактично руйнується, можна точно сказати, знищується колишній кінотеатр «Іскра». Свого часу це була міська комунальна власність. Вона була передана області для облаштування там філармонії і розташування філармонії. Цього не відбулося. І тепер раптом з'ясувалося, що приміщення не охороняється, розкрадається. Ну і фактично, і тепер що з цим робити? Що з цим робити з вашої точки зору? Ну, знаєте, моя точка зору, вона не змінилася за останній рік, тому що, в принципі, питання «Іскри», якщо я не помиляюсь, рік тому вже було у нас, да. І ми його обговорювали, можливо, навіть у вас в студії. І я тоді казав і зараз, що децентралізація – це процес, коли і повноваження, і майнові комплекси, які знаходяться на території громади, мають бути передані громаді. Незалежно від того, хочеться нам чи не хочеться, можливо, ми можемо вибирати якісь цікаві об'єкти лишати, не лишати. Ми маємо все, що сьогодні на територіальній громаді міста Миколаєва, передати місту Миколаєву. Тому я виступав рік тому за передачу «Іскри» в місто, без будь-яких умов, без будь-яких там торгів, можливо, да, щодо там, ви нам дайте субвенцію, ми вам передамо, наприклад, це приміщення чи ще щось. Тому моя позиція не змінилася, на жаль. Але змінився стан, стан самого приміщення. Воно фактично зруйноване. Я вам скажу, що такі фізичні процеси в житті, якщо ми чимось не займаємося, воно просто стоїть. А, на жаль, у нас таких майнових комплексів досить багато. Це і дитячий піонерський лагер в Шмітта, це і будівлі, які у нас сьогодні на балансі у нашого управління. Тому таких об'єктів досить багато, і це погано, що ми їх тримаємо і не даємо руху далі. Або віддаємо, передаємо безкоштовно, або виставляємо на приватизацію, або якщо запланували зробити ремонт-реконструкцію, робимо ремонт-реконструкцію і приводимо це все в порядок. Ну ось перед вами в цій студії був миколаївський міський голова, і, звичайно, це питання обговорювалося. Не можна не обговорювалося, тому що воно на слуху. Олександр Сінкевич вважає, що область має повернути місту цей об'єкт, але попередньо привівши його в той стан, в якому це приміщення було на момент передачі області. Ми розуміємо, що це досить серйозні витрати, і ми розуміємо, що в обласному бюджеті цих грошей немає. Вікторія Вікторовна вчора заговорила про те, що можна знову ж таки ставити питання про те, щоб виставити на аукціон і продати. Міський голова говорить, що місто буде заперечувати проти такого сценарію. Як цим буде? Я не погоджуюсь з позицією Олександра Федоровича. Я вважаю, що якщо він ставить такі умови, то він не є до кінця щирий з нами, тому що він розуміє, що на ці умови ні обласна рада з її бюджетом не піде. Тому, коли він виставляє такі умови, таким чином він відходить від цього питання, уникає його напряму і не хоче займатися питанням вирішення щодо «Іскри». Я скажу, якщо б вони заявили відкрито, міський голова заявив, що вона нам не потрібна, то я вважаю, обласна рада мала б моральне право виставити його на продаж, продати і надійшли б кошти до бюджету. От і все. А якщо вже виставляються якісь умови, то я вважаю, що це така прихована тактика уникнути відповідальності або, можливо, ініціативи щодо цієї відповідальність зараз за обласною владою. Ну, абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Це якраз приклад, знаєте, це якраз приклад, коли йде зміна влади, да? Тому що попередня влада хотіла там побудувати філармонію. Прийшла чергова влада, я не буду казати нова чи стара, чергова влада, яка не підтримала чомусь цю ідею. Зараз прийде ще чергова влада, можливо, в неї будуть. Оце якраз погано, коли в нас немає цієї стратегії розвитку щодо конкретних напрямків по кожній галузі.
Добре, давайте ще трошки про сесію, щоб підвести певну риску під цим всім. Які питання, крім скандального бюджету, що ще в порядку денному сесії? В порядку сесії, я ж кажу, більше 50 питань, досить багато технічних питань, призначень, є питання щодо зміни назв наших установ охорони здоров'я і так далі. Тому, я ж кажу, питання різноманітні. Там, відповідно до реформи медицинської реформи, там має мінятися статус медичних закладів. Має змінитися і статус, і назва це має бути некомерційна. Медичні установи. Установи, абсолютно, абсолютно. Тобто це також є в порядку денному, абсолютно. Депутати за це готові голосувати. Абсолютно, було підтримано на комісії. Добре, трошки про результати президентських виборів. Ви у нас очолюєте обласну партійну організацію БПП «Солідарність», ну і, власне, активний громадянин нашого суспільства. Як оцінюєте результати ви особисто президентських виборів? Був вже деякий час, була можливість те, що називається, осмислити, напевно, те, що відбулося. Як вам ця вся історія? Ну, по-перше, я радий, що в нашій країні проходять такі демократичні процеси, як вибори, проходять чесно і відкрито, незалежно від тих хвилювань або дезінформації, яка була. І насправді те, що саме в демократичний спосіб відбулися вибори, це підтвердження того, що країна рухається у правильному напрямку. Те, що які результати, ну, на сьогодні вони вже начебто здаються якимись закономірними в плані того, що суспільство хоче якихось змін, суспільство хоче оновлення, суспільство хоче, можливо, різких змін, кардинальних змін. В той же час виклики перед нами нікуди не ділися, і таким чином, якщо, можливо, і у вас так, бо в мене таке відчуття, що сьогодні вся країна, затамувавши подих, очікує, а як буде далі, а що буде далі, а куди ми будемо рухатись і так далі. Тому, в принципі, я позитивно сприймаю результати виборів. Можливо, вже відомо, коли буде з'їзд партії, де будуть якісь зроблені висновки, узагальнені, можливо, розроблена подальша стратегія. Ми розуміємо, що на всіх нас чекають вибори парламентські. Ми, на жаль, не розуміємо, це будуть дострокові чи строкові вибори. Якщо строкові, то це восени вже 2019 року. У будь-якому випадку партії потрібно робити певні висновки з того результату, який отримали. Ну, ви абсолютно правильно кажете, тим більше, що в українській історії нема традицій партійного будівництва, коли мирно змінювалась влада, треба було прийняти складні рішення. Я думаю, що партію «Солідарність» якраз очікує, і треба зробити правильні висновки, треба зробити, можливо, і очищення своїх рядів. Власне, про очищення Петро Олексійович заговорив ще в ході виборчої кампанії. Він заговорив про те, що певні люди мають покинути партію, мають пройти нові, молоді обличчя. Абсолютно правильно. Ну, ми ж бачимо, які тренди у суспільства, які є запити на нові обличчя, на нових людей, на молодих людей, активних, незап'ятнаних. І повірте, в партії «Солідарність» є такі люди. Просто, можливо, довгий час вони не були на перших місцях. Знаєте, я теж, якщо взяти, наприклад, мою таку політичну долю, я сьогодні очолюю партію. І насправді це так склалася ситуація, що мені довелося очолити партію «Солідарність» в Миколаївській області. А до мене її очолював Андрій Вадатурський, а після нього очолював Юрій Бірюков. І отак доля склалася, що сьогодні очолюю я. І чи дали мені, умовно кажучи, в 2014 році право очолити партію, наприклад, в Миколаївській області? Я думаю, ні. Тому відбуваються певні процеси, і ми маємо бути до них готові. Що, наприклад, найголовніше для мене? Для мене найголовніше, щоб «Солідарність» дійсно зробила роботу над помилками і прийняли складні рішення, не легкі, тому що легких рішень не буває. Тобто не вийде людям замилити очі, що ось цей пішов і цей пішов, а всі інші чесні і гарні, і треба, щоб вони лишилися. Ні, якщо очищення, то це має бути дійсно повноцінне очищення. Якщо оновлення команди, це має бути повноцінне оновлення команди, щоб ми побачили тих молодих лідерів з регіонів, з областей, які будуть представляти сьогодні
можливо, в парламенті на всеукраїнському рівні нашу партію. Тому це складна дискусія, на яку, наприклад, я очікую. Сьогодні я готуюся до цієї дискусії, і я буду, якщо це буде збори партії чи з'їзд партії, я готовий до досить цікавих, інноваційних, а можливо деяких радикальних ідей щодо подальшої роботи партії на майбутнє. Тому ми до цього готуємося. А ви особисто, скажімо, тут на рівні Миколаївської області готові до якихось радикальних чисток, можливо, до того, щоб запропонувати комусь з колег піти з партії? Можливо, вони вже пішли. Ми ж бачимо, що як це все може відбуватися. Це, знаєте, такий еволюційний підхід у всякому разі. Знаєте, мені я розумію, про що ви кажете, але з іншого боку, я сказав, що переді мною ще дві людини очолювали партію, які будували її, да? І мабуть, що 90% людей – це не ті люди, з якими прийшов я вже, а це ті люди, які були. Тому я досить коректно і уважно відношусь до тих людей, які були в партії. Сьогодні, дійсно, ми вже теж проходимо таке внутрішнє очищення, я вважаю, але не з боку того, що там якісь чистки, а з того боку, що люди деякі самі вже виходять з партії, готуються. Кажуть, Михайло Володимирович, не телефонуй нам більше за партійними справами. Чи такого ще не було? Ні, такого, звичайно, не було, але, в принципі, це нормальний процес, я до цього нормально відношусь. З урахуванням наших традицій, це нормально. Так коли може відбутися з'їзд? Є уже якийсь прогноз? Я думаю, що збори чи з'їзд відбудуться вже після інаугурації президента через деякий час. Тому що, ну, звичайно, сьогодні ще Петро Олексійович виконує функції президента України і, звичайно, зараз цей час неможливо після інаугурації. А тим часом на червень призначені вибори об'єднаних територіальних громад і Миколаївська область одна, де, власне, це одна з тих, де цей процес, ну, по-перше, було відтерміновано в зв'язку з воєнним станом у грудні, а по-друге, одна з наймасовіших. У нас, по-моєму, 12 ОТГ має бути створено. Партія БПП «Солідарність» приймає участь у цих виборах і в якому форматі зараз ви приймаєте? Звичайно, ми і до цього часу приймали, і зараз будемо приймати. Єдине, що для нас не є самою ціллю прийняти участь у виборах. Ми підходимо досить адресно до кожної громади, дійсно дивимося, чи є там в нас достойний представник, чи він є наш. Якщо він, наприклад, навіть є безпартійний, але ми бачимо, що це молода, толкова людина з освітою, горять очі, є бажання розвивати громаду, то ми просто підтримуємо таку людину, надаємо їй якісь можливості для того, щоб вона перемогла на цих виборах і для того, щоб вона потім займалася розвитком громади. Тому що, повірте, сьогодні не так легко, по-перше, і перемогти на цих виборах для молодих, нових людей, а по-друге, потім працювати для розбудови громади теж досить важко. І ми бачимо, що досить багато залежить от в розвитку самої об'єднаної територіальної громади від того, а хто її очолив. От якщо її очолив, умовно кажучи, там сільський голова, якому там 70 років, наприклад, да, який вже не дуже активний, то, звичайно, і в громаді не відбувається якихось змін таких масштабних. Да. Якщо його очолює людина молода, така сильна, яка хоче працювати, залучає кошти з різних бюджетів, з різних програм, з донорських, і ми бачимо, що така громада розвивається. Тому, звичайно, таких людей ми будемо підтримувати. І, якщо це будуть члени партії наші, ми їх висунемо і підтримуємо. Якщо ми побачимо просто достойних людей, але вони будуть безпартійні, ми теж таких людей будемо підтримувати. Коли будете з цим визначатися? Я не знаю, ми чисто по-людськи розуміємо. Одна справа, коли ці вибори мали бути проведені в грудні, і тоді була одна історія, тоді країна рухалася до президентських виборів, БПП була в тренді, а інша справа сьогодні. Я не бачу, розумієте, я не бачу проблеми чи зараз, чи тоді, тому що насправді люди, коли голосують за голову громади, вони не голосують за партію, вони голосують за особистість. Тому я не бачу проблем в цьому жодної. Добре, ви особисто визначилися, прийняли вже рішення стосовно того, чи будете приймати участь в парламентській кампанії в якості кандидата в народні депутати? Ну, для того, щоб приймати участь в парламентській кампанії, чи визначитись, треба розуміти, коли вона буде. Якщо вона буде в жовтні, місяці 2019 року, то у нас ще досить багато часу для того, щоб подумати про це. Звичайно, я отримав пропозиції від декількох голів об'єднаних громад, що Михайло Володимирович, ви
останні роки досить активно по всій області з нами співпрацювали, починаючи від Казанки, закінчуючи Березанкою, починаючи від Снігирьовки, закінчуючи Первомайським районом. Тому, можливо, ви підете, ми б вас підтримали. Тому такі пропозиції мені вже надходять, я поки що спілкуюся, думаю, рішення жодного ще не прийняв, і я думаю, прийде час, і ми приймемо рішення. Михайло Талпа. З нашою командою. Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради, голова постійної комісії з питань законності депутатської діяльності, антикорупційної регуляторної політики, був нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, найкраще, успіхів вам. І вам. До побачення. Дякую, до побачення.